Михайло Загородний просить іменувати себе головою облдержадміністрації та забути про кальку з російської «губернатор». Якщо Василь Ядуха пафосно називав своїх політичних соратників владою від Бога, то нинішній керманич Хмельниччини у висловах обережніший, але все одно зізнається. Я сьогодні розглядаю себе людиною президента, тому що я найнятий на роботу президентом України на державну службу. Нагадаємо, обидва попередники Михайла Загородного гучно пішли з посад. Василь Ядуха залишив кабінет після штурму облдержадміністрації. Леонід Прус у липні 2014-го вистрибнув у вікно під час засідання Ради Майдану. А у вересні був звільнений президентом. Я знаю проблеми, які вони там натворили, хтось щось зробив, хтось чомусь помилявся. Я взагалі думаю, що я буду будувати роботу абсолютно по-іншому. Не чиновник, а менеджер. Так себе характеризує новий очільник. Обіцяє працювати над налагодженням стосунків між споживачами та виробниками краю. А в сільгоспсфері звертати увагу не лише на рослинництво, а й на розвиток тваринницької галузі. Ми повинні побудувати роботу з агрохолдингами, всіма сільгоспвиробниками, в тому плані, що вони повинні створювати робочі місця, що вони повинні займатися тваринництвом насамперед, а не тільки рослинницька галузь, зібрали і забрали. Нова мітла по-новому мете. Загородний каже, керівний апарат Хмельниччини має поповнитися новими людьми. Наразі очільник ОДА розглядає пропозиції політичних сил, народних депутатів-мажоритарників, представників Ради Майдану та особисто зустрічається з охочими зайняти державні посади. Каже, відділити зерно від полови нелегко. На його думку, сісти у керівне крісло мають самодостатні люди, котрі чітко розуміють, працювати доведеться багато за скромну зарплату. Коли людина готова йти на зарплату там в 2-3 тисячі гривень, або навіть деколи не запитуючи, готова приймати участь в конкурсі і не уточнює, яка там заробітна плата, як людина планує будувати там свою роботу, питання, да? Ну, виникають навіть не сумніви, а впевненість в тому, що людина хоче дійти до якогось речага, впливу, давати якісь просто довідки, ставити підписи за кошти і так далі. Нагадаємо, наразі вакантними залишаються посади заступників голови облдержадміністрації та керівників адміністрацій районів. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.